Друзі, всім привіт від Курбок. Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Зараз поговоримо про нашу компанію. Ми вже понад 10 років працюємо за кордонним ринком. Пакуємо не тільки українські бренди, а й європейські. За цей час ми навчилися не тільки задовольняти іноземців своєї якості, а ще прораховуємо найкращі шляхи доставки та забезпечуємо безпеку під час транспортування. Як же нам вдається безпечно та досить недорого транспортувати коробку до вас? Відповідь дуже проста. Це самозбірні коробки з картону. Це від пакування один із затребуваних. Головною відмінністю цієї тари є простота в складанні. Однак, щоб потім не довелось шкодувати про придбану тару, важливо зауважити всі її переваги та недоліки, а також правильно обирати форму та габарити. І щоб обирати не таку тару або таку тару, ми розробили самозбірну коробку, книгу на магніті. Це пакування відноситься до преміум-класу вищої якості. Причин, через які треба обирати самозбірні коробки, декілька. Але я розповім найголовніше. Перше – це зручність зберігання до використання. Вироби поставляються замовнику у розібраному вигляді. Це значно економить місце при складуванні. Друге – це швидкість та легкість складання. Третє, вона виготовлена з міцного картону, з політурного картону щільності 2 мм або 3. Щільність картону залежить від розміру коробки. Четверте, цей конструктив дозволяє неодноразове складання та розбирання. П'яте, вона поставляється в плоскому вигляді, тим самим менше займає місця і вартість доставки зменшується в рази. І шосте, її можна зробити різних розмірів. Єдиним недоліком цієї коробки можна назвати ручне складання. Процес неможливо автоматизувати. Так як коробка зроблена з політурного картону, а він дуже міцний, то ця тара може витримати будь-яку вагу. Ще найголовніше – дуже правильно розподілити продукт по коробці. У цій справі нам часто допомагає ложемент. А якщо вам потрібна тара з ложементом, то ми можемо його відправити як в коробці, так і окремо. Картон можна обклеїти будь-яким матеріалом. Тут в нас дизайнерська бумага, дизайнерський картон, назву бачимо на екрані. Логотип виконаний гарячим тисненням фольгою. Для логотипу клієнт завжди покупає приладку. Це може бути як трафарет на шовкотрафарет і як кліше для тиснення. Вартість приладки вам скаже менеджер, тому що вона залежить від розміру логотипу. Для консультації та замовлення переходьте на наш сайт або пишіть нам у соціальні мережі.